Усі мої вітання, з вами Шкіпер, і ми продовжуємо грати у Crusader Kings 3 за наш Орден джедаїв. Нашою метою буде об'єднати усю державу у велику імперію, чи то пак Республіку, так як у нас, фактично у нас зараз Республіка, правитель обирається голосуванням. Так, у минулій серії ми були під великим ударом повстанців. Вони намагалися нас скинути з трону, але їм це не вдалося, і тепер вони усі гріють нари, так би мовити. Наш васал, їй 74 роки, я думаю, ми її можемо викупити. За неї десь від 50 до 100 золота. 50 золота дадуть. Слабке здоров'я в неї. Принцеса Лея хворіє. Я думаю, її можна випустити. Нехай вона помирає. Її наслідник все одно досить лояльний до нас. Принцеса Айла. От принцеса Айла буде сидіти у в'язниці, мабуть. Це хто такий? Оце скотеняка точно буде. Плод другий кун. В них сімейка якась така собі. Померла у бою. До речі, в нас дуже багато персонажів загинуло у боях. В нашій громадянській війні, але, ну, як є, так є. Ще ті от хотіли відгризти нам кусок землі, але не вийшло. По-моєму, це ухотів відгризти кусок землі. Але не вийшло. Так, вона про нас досить непогано думає, на щастя. Проказа, дочка хворіє. Асока вирішить, що їй, яке лікування їй потрібне. Давайте ось так от. Проказа, серйозний штраф, одна нога, обезображене лице, але дітей в неї, до речі, немає. Ну, чоловік в неї теж такий непоганий, але не подобається вона йому. Так, ми взяли, вроді, наче куратор, ми сюди вже йшли по галантності. Прийняття пропозицій шлюбу ваших близьких родичів плюс 25, дальніх родичів плюс 25 і прийняття ваших пропозицій шлюбу. Клас. Вірність і повага. Думка чоловіка плюс 50. Навики чоловіка і дружини від завдання радника плюс 25%. До речі, так. Я забув, що можна ж поставити йому ось тут. Щоб він робив нам якісь штучки. Необуздані рекрути. Сьогодні я спостерігаю, як принц Джідармаел навчає своїх нових ополченців. Але рекрути під його командуванням нагадують скоріше базарну купу, ніж військо. Показати йому, що я знаю про командування військами. Принц Джамарил отримує плюс 2 до командування, отримує 20 думки про вашого персонажа, або, якщо він не хоче нас слухати, 10 думки. Або підбодрити його. Ми зможемо стати з ним товаришами. Давайте, сподіваюся, він... Ах, ти скотиняка. Не захотів він з нами нас послухати, ну, це таке, це його право. Так, їй скільки років? Їй 48 років, в неї, в принципі, непогане, навіть не хороше, в неї непогане здоров'я лишень. Недобре, тому що ми довго не проживемо. Так, вони створюють герцогства без мене, я так розумію. Тому що це герцогство я не створював. Вона створила його сама. Ну, внутрішні конфлікти туди-сюди. Все і так ясно. Так, нам би стрес якось понизити. Можна відправитися в паломництво. Паломництво їй, мабуть, не понизить стрес, до речі. В неї немає бажання. Щедрість, перемінливість, стриманість. А що, до речі, нам потрібно, щоб змінити релігію? То я хочу джедаїзм, а не гюрбонц якийсь. Створити титул глави конфесії. Ні. Створити тибетську конфесію. Нам треба 4650. І це за умови, що ми залишимо все як є, тільки введемо іншу назву. Всі змінять релігію на нашу. Завербувати, дозволені. Ну, в принципі, нам все підходить. Немає бастардів, наложниці і консорти, завжди дозволено. Духовний, плюралізм, рівність і теократія. Ну, все підходить, тільки можна оце, мабуть. Здоров'я маленький бонус. Монахи. Бо, чесно, все підходить. Ну, оцей восточний секрендин хіба можна змінити. Навчення бойової
бойового коня. Я можу отримати достоинство військового справи. Ця коняка могла би бути вашою. Давайте не відступаємо. Спробуємо осідлати цього жеребця. Вдячність. Мій друг принц Камаала дізнався, що Михаїл, Саша і я не ладимо. Оу, клас. Він нас був посередником, щоб покращити наші відносини. Крім того, ми втратимо ще й 10 одиниць стресу. Просто шикарно. Так, коняка прижимає вуха прямому наближенню. Одразу видно, що не довіряє мені. Під час першої зустрічі важливо заручитися довірою і повагою коняки. І мені пора вирішити, як я буду їх добиватися. Для приручення цього скакуна потрібна міцна рука. Так, доблесть. У нас доблесть хороша. Доблесть у нас хороша. Дипломатія в нас теж хороша. І воєнна справа в нас теж хороша. Якщо я буду діяти м'яко і повільно, він довіриться мені. Всякий має свою ціну. Принесіть яблук. Ну, яблука, мабуть, найгірше. Або для приручення цього скакуна потрібна тверда рука, або я буду діяти м'яко і повільно. Давайте м'яко і повільно. Дипломатія у нас краще розвинута, ніж доблесть. На один пункт, сподіваємося, нам це допоможе. А, є, я відчуваю неймовірну владу. Могутня коняка виконує будь-яке моє бажання. Тепер, коли мені вдалося заслужити її довіру, вона здається без ума від мене. Ця коняка повезе мене до бою. Приємно, потрібно повторити. Укрощення, один доблесті і плюс престиж, а це бойовий кінь нам дасть. А, плюс 0,2. Давайте беремо. Будемо мати свого коняку. Чудово, що ми прокачалися. Беремо вірність і повага. Далі буде миротворець. І в кінці буде галантність. Галантність нам дасть. А, доблесть плюс 4, військова справа плюс 2, привабливість плюс 20 і престиж місяць плюс 20%. Дуже непогано. Бойовий кінь. Ім'я, яке надихнуте історією, в міфології хватає грізних імен, це просто коняки, і ім'я буде відповідне. Ні, в міфології хватає класних імен. Борей, древньогрецький бог північного вітру. Ксанф, ім'я іншого коня Ахілеса, підійде краще. Балій, в честь одного з коней Ахілеса. Ксанф, давай Балій. Балій так ніби непогано звучить. Так, що ми будемо робити в цій серії? Я слабо собі уявляю, правда? Так, давайте. Стриманість. Хороша штука, хай буде. Це хто такі? Кенобі проти Кенобі. Кенобі. А друга сторона, хотів глянути, хто. А, теж Кенобі. Ну, ми можемо, в принципі, змусити їх припинити війну. Вимагати, щоб принц Аймаганді негайно припинив всі наступальні війни проти членів вашої династії. Давайте. 75 величі династії, ну... Так, завершили війну. Чудово. Він тут же почав іншу війну, я так розумію. Тут же ж. Прям одразу. А, це вже... Парабхупло другий кун. А, з ним можуть воювати. Але це воює оця от скотиняка, яка не є нашим членом нашої династії. Дуже нам це не допомагає. Заплатити викуп за персонажа. 53 роки. Відмовитися. Ні, сиди в тюрмі. Вони просто можуть розпочати нам ще чудити, на що нам це потрібно. Тим паче, якщо нашу знову вб'ють, чи ще щось з нею станеться, вони нам нічого не будуть мати, що... Ну, ким атакувати нас. Так, 4700, 4800, 4900, у них дуже хороші війська. І головне, їх дуже багато. Так, в тих 1900, але коли ми оголошуємо війну, вже 4800, у них багато союзників. Цих немає союзників, але ми, можемо оголосити їм війну. Чудово. Війна за герцогство. В нас не вистачає рівня набожності, щоб оголошувати війну за більші території.
Так, давайте, мабуть, оцю територію, щоб їх відрізати від цих от держав. І ми тоді поближче підійдемо. Давайте оголошуємо війну. Війська скликаємо, зібрати всіх сюди. Ну, нам все одно потрібно розширяти державу. В будь-якому випадку. Так, тепер питання. Давайте, нам їх треба розбити ось туди. Йдемо. Одна армія прийде швидше, друга пізніше, але це вже не важливо. Ай-яй-яй, вони встигли таки відійти. Давайте сюди, мені, в принципі, без різниці. Я призиваю вас соблюдати наш союз і приєднатися до мене в війні. Такухірський веде війну проти претендента на титул Раджа Курманчал. Та прийняти. Треба буде відправити йому солдатів після нашої перемоги над оцими. Чекайте, це ми воюємо, окей. А там у нас що за війна? О, вони там не слабенькі, в них 2000, нас 5. Давай, зараз ми цю от армію розбиваємо. Ворожу. І тоді відправляємо одну армію туди, одну сюди, і все буде чудово. А це їхній лідер. Так, є шанс, що вони програють одразу ж, якщо ми захопимо їхню королеву. Ну, графиню там, скоріше, а не королеву. Наш воїтель вбив персонажа. Давайте, вберіть в полон, я буду задоволений. Ми вбили їм кількох персонажів, ще кількох взяли у полон. Це, мабуть... За 50 золота. Давайте одразу ж віддаємо, він нам, ну, не так вже й цікавий. Так, беремо ось цю армію, вона така більш потужна, її відправляємо до столиці. А оцю армію відправляємо он туди. Чекайте, не туди, от сюди. Ось цю територію. Ну, щоб зайняти ту територію, за яку ми оголосили війну, тоді нам легше буде здобути перемогу. Так, а ми взяли, до речі, не лише одного чувака в полон, ми взяли трьох полонених. Ще є якийсь граф, герцог, скільки, теж 50 золота, а 30, ну, нехай буде 30. А, і чоловіка ми взяли її, за скільки нам його? За теж за 50. А нам очки якісь даються за те, що ми його взяли в полон? І не даються, можемо його спокійно випустити, ну, продати. Продати його також можемо, давай, йди. Він не є дуже хорошим воякою. Нехай гуляє. Тим паче ми собі здобудемо полонених ще. Напевно. Союзник ворога вступає у війну. А, їх ще й грабують. Взагалі нормально. Так, дитя моєї династії. Баріс Кенобі і... Це дві дівчинки. Ваша внучка і ваш внук. Хто в нас там давно не був? Мейс Вінду Кенобі. Ось так, отак. Ті там нехай грабують, мені без різниці. Тут ми беремо. Де їхня армія пішла, я навіть не знаю. Ага, не видно. Так, тут що знов за конфлікт? А, вони перемагають оцього, плод другого куна. Графство Лахрі. А що за... А, ось це графство. Це чиє графство? Це його графство теж, да? А, в нього є, типу, теж васал. Ось воно що. Так, наші вступили в бій з ще одною ворожою. А, це та армія, яка відступила? Сестра Асока. Померла від старості. А чо стрес? Ну, вмерла. Ну, в старості. Так, нас грабують. Не знаю, чи успішно, здається, не дуже. Так, ми здобули перемогу. Так. Оця армія. Хі-хі. Що, давайте їх теж винесемо. Зараз трішки зачекаємо, щоб вони зафіксувалися. Коли вже не можна... А ти що? Змінили маршрут таки? Ну, вони здумали, що я... Можу таке зробити, піти на їхнє перехоплення. Тут дуже повільно буде йти облога. 0,8 захід, ну але вони там будуть тримати в облозі, поки ці візьмуть штурмом їхню столицю. А як візьмуть столицю, то ми вже повернемось тоді назад.
Хаос битви. Меч б'є мене в нагрудник. Локіть врізається шолом, і солдати з легкістю ухиляються від моїх неуклюжих випадів. Довкола мене кипить навчальний бій, але мені з трудом вдається зосередитися. Мене так і тягне ослабити захист, коли в битві намічається затища. Але я знаю, скоро розпочнеться другий натиск. Я ненадовго відступлю. Зустріти натиск від атакою у відповідь. Ваш досвід військової справи покращується на 100. Можемо отримати поранення або прояву нервіння. Ні, давайте ми відступимо. У нас стрес заодно і впаде. Балій, хворий, я заплачую будь-яку ціну. Давайте 20 золота за коняку улюблену. Це небагато. І в мене спес, я його кожен рік лікую. Він задовбав, чесне слово. Але нічого, витрачають гроші, купу часу. Мучишся, але лікуєш ту скотеняку. Вітаю, милостивого пані. Мені буде приємно, якщо ваша дочка Асока відвідає мій двір. Прекрасно, вперід. Рей, давайте. Вони поїхали на гульбан, напевно. Так, є, ви славитесь вірою своїй конфесії. Нам просто дали за те, що ми перемогли набожність. Так, ми ще когось взяли в полон. Викупити його не хочуть. І характеристики в нього, ну, такі собі. Нехай сидить у в'язниці, а там далі подивимося, що ми з ним зробимо. Демонстрація влади. Нам варто обговорити, як краще ділитися спостереженнями. Ваш досвід військової справи на 50. Потрібно піти, привітати рекрутів. Поважна фігура. Швидкість поповнення ополчення. В неї відносини, в принципі, нормальні. Давайте йдемо, привітаємо рекрутів. Так, військову справу знову прокачали. Чудово, беремо миротворця. Миротворець дозволить нам заключити перемогу. Переможні ті, навіть якщо ми не... не здобули 100%. Так, ми когось взяли в полон, чи що? Чи чому ми на 100% вже? Я не знаю, але є 100%. А, 64 бойовий рахунок за те, що ми зайняли столицю. Клас. Нав'язати вимоги. Вимоги, хай буде так. Перемога за нами. І тепер ці війська, мабуть, таки підуть туди. А, там уже все, майже перемогли вони теж. Нав'язати вимоги не хочуть ще, але таке, скоро здадуться. Мій канцлер – майстер переконання. Тепер сусідні держави і наші васали повірили, що мирна угода, яка заключена зі мною держава Чакла, недійна, незаконна і несправедлива по відношенню до мене. Чого? Ми можемо ще раз оголосити їм війну, по-моєму. А, наші армії зібрані. Так, ми зможемо їм ще раз оголосити війну, як тільки закінчимо там ту війну і зайняти ще клаптик землі. Дуже класно. Чого? Ви хто такі? Шеститисячна армія? Хто? А де ви стільки солдатів взяли, пацани? Що вас так багато? Показує тільки 1620, але це показували, мабуть, із союзниками разом. Давайте, йдемо туди. Зараз ми розіб'ємо їхню армію. В нас є шанс по черзі. Ой, блін, це ще й в нас найманці зараз найняті. Скільки їх є? 588, ми і без них, я думаю, впораємося. Або не впораємося ми без них. А взагалі печалька з армією. Ну давайте сюди десь йдемо. А, та продовжуємо контракт. Продовжуємо контракт. Все одно немає нам що робити. Долкар Кенобі викуп. Ясно. Най буде так. Ми її потім просто завербуємо в свою державу. Так, там 98. Мій козен загинув у бою. Ваш новий наслідник. Гібонський восторг. Це дійсно. Рвіння збільшено. Дуже добре.
Так, ті падли нас грабують, ну, нехай грабують. А, їх зараз ще розіб'ють. Перемога, най буде так. Ми здобули перемогу, ми щось отримали. Претендент захоплює титули, які оспарює. Так, що там, вони союзників прикликали? Не прикликали союзники, їм не прийшли на допомогу. Чудово. Секрет розкрито, сам Побутрі буде судити цих грішників. У них там знову, ну, веселі всякі штучки. Так, давайте, об'єднали армію і погнали туди. Нам треба перехопити цю армію і знищити її. Оба, ці розбили грабіжників. Рей дорослішає, потрібно буде їй пошукати потім чоловіка. Ну, це я, мабуть, поза серією зроблю. Давайте, зараз ми їх... Ухухухухухух. Балій, сонячний день. Я направляюся до конюшні, і Балій вітає мене радісним ржанням. Він, здається, радіє хорошій погоді і не проти порозімнутися разом зі мною. Було б злочином не насолодитися таким хорошим днем. Давайте. Знімемо. Зараз ми їх з легкістю розгромлюємо, тому що у них... ну, у нас явна перевага тут. Нема про що навіть говорити. А викупити його теж не хочуть. Ну, він такий собі, хай сидить в в'язниці. Беремо зараз штурмом оцю провінцію спочатку. А потім і на їхню столицю підемо. Ну, хоча вони втратили не так же і багато військ. 740 і командувач поранений. Це хто така? Наша внучка. Шакті. 325, 400, в них 1,2, 1,4. Ми швидше візьмемо в будь-якому випадку їхню провінцію, підемо, розгромимо їх, і тоді вже підемо займати ту територію, грабувати. Ха, їх грабують. Чудово, просто прекрасно. Щедрий дарунок. Щедрий? Блін, чувак, ти просто мене задовільняєш. Він буде нашим, ну, от я сподіваюся, що він буде нашим наступником. Дуже такий хороший він. Він геніальний, міцний тілом, задумливий, щедрий і стриманий. Просто кайф. Давай, є, зайняли територію. Прикол в тому, що ми коли здобудемо перемогу, підтримка друга, стрес падає, чудово. А, все, втікають, втікають, не хочуть з нами зустрічатися вдруге. Ну і нехай йдемо їхню столицю візьмемо, та й все. Балій лише для мене, Гаммо Люмінар, мій васал, з ніг до голови оглядає мого скакуна, одобрюючи, киваючи головою. Ось це жеребець, моя гельмо, для мене було би честь, якби ви дозволили мені проїхатися. Вперед, прокатайся. Принц Ценде, наш син, він теж такий непоганий, до речі. Дуже-дуже непоганий. Фракція проти нас? Чого? Вона хоче владу отримати, падлюка. Хоче отримати владу. Голос, ну. Так, 325, 325, 130, 170. Ми швидше візьмемо їхню столицю, і вони капітулюють. Ні один їхній союзник не прийшов їм на допомогу, що дуже-дуже класно. Я би ще розбив цю армію зараз. Давайте. Спис. Я і спис ні за що не розстанемося. Хватить цієї нудятини. Дайте мені іншу зброю. Ах, ти ж, блін, поранений. Так, нас доженемо їх зараз і наваляємо їй. Так, Асока теж виросла, теж їй буде потрібно знайти чоловіка хорошого. Ви втратили здібність поранення. Мій ранений козен. Нічого не можна зробити, тебе підлікують, не переживай. Є. Взяли ще чувака в полон. О, він хороший воїн. Хороший воїн. Так, беремо галантність заодно. Шикарно. І можемо закінчувати війну. Чому б ні? Так, а давайте цих розпускаємо. Можемо ми добити ось цих от зелених, в них союзників в принципі нема і дуже мало солдатів. Це маленька територія в них, це якісь взагалі ліві.
Сині з кимось воюють? Ні, ні з ким не воюють. Ті теж ні з ким не воюють. Ну, нам синіх треба добивати. Але в них, блін, багато союзників, зараза. Вони з цим от з ІАГЧУ об'єдналися і не хочуть дозволити нам розширитись далі. Ну, хоча в нас держава одна з найбільших. Але солдатів у нас капець як мало. Дуже-дуже шкода, що так їх мало. Давайте тоді... Ну, та цим треба оголошувати знову війну. О, і зразу все герцогство забираємо. І на тому будемо закінчувати після перемоги. Ну, в них військ явно менше, ми давайте туди. Тут якраз важка піхота і лучники є. А ця армія з катапультами нехай йде займає їхню ось цю от провінцію. А, вони ще й зупинилися, наші зараз їх наваляють. Єдине, що в них захід в горах, але їм це, ну, нічим не допоможе. Так, чаклу поранили. Когось взяли у полон. Йдемо туди. Викупити їх теж ніхто не хоче. Ну, ні то ні. Нам, звісно, грошей не дістанеться більше, але... Ми потім придумаємо, куди їх діти. Васал в полоні. Най буде. Менше васалів буде, легше мені буде. Персонаж Обі-Ван Кенобі помер. Помер від ран. А, це той кузен. Мій племінник принц Ташит вбитий в бою. Ух. Ну, купа персонажів гине в боях, тут нічого з тим не зробиш, так воно вже є. Так, відправляємо туди армію з катапультами. Це значно-значно пришвидшить наш прогрес атаки. Так, а тут хтось воює? Серед з цими хтось воює. Чекайте, треба правителя глянути їхнього. Хто, з ким він воює? А, він з тамтими воює. Угу-гу. Там такий теж альянс немаленький утворився. Задоволеність. Чудово. Невибагливість – це дуже хороша теж характеристика. Інтриги падають, але це таке. А, їхні війська йдуть атакувати нашу об'єднану велику армію. Ну, молодці. Що тут скажеш? Так, цей помер від ран, наш союзник, на жаль. Ти викупити хочеш? 50 золота, чудово, перший наслідник. А треба зачекати трішки, щоб вони там того викупали. Викупили, тоді щоб викупали оцю. Викупити, скільки? 150, давайте, нам грошенят ніколи не буде забагато. І... Давайте, давайте. Майже взяли. Проказа. Давай отак от. Все. Ну, загін найманців закінчується, але це вже не важливо. Поки ми вже його не будемо продовжувати, якщо нам буде потрібно, будемо наймати його ще раз. Так, ми отримали ще один клаптик землі. Цього би змінити віру. Але я б йому перше покращив з ним відносини. Давайте ми отак от зробимо. Щоб покращити, війська розпускаємо і все. Ну, ми знову розширили нашу державу. Нам в ідеалі от сюди десь закрити, щоб нас звідти не могли атакувати. Принаймні так багато, що там може одна... А, от тут можна до цих от гір впертися і все, і нас ніхто не буде атакувати. Принаймні, щоб туди впертися, потрібно ці всі території завоювати, а це трошки багато території. А, до речі, Хозарія була таки створена. Ось ці чуваки перетворили Запоріжжя на Хозарію. Правда, в них тут якась громадянська війна йде, чи що? Верховний вождь Тас Алти, Алтирський Хазарський захоплює... Війна. Коротше, вони програли війну комусь, я не знаю кому. Вони нападали. А, оці от захищалися і ці от виграли. Ну, тут, мабуть, хороший альянс у них. Просто їм помогли ще. Чи ні? А, в них 346 солдатів. Жесть. От тут з механікою цією, що солдати погано йдуть від васалів. Треба трошки попрацювати. Або тут треба підігнати. Так, в ополчення. Ось сюди треба. Абсолютний авторитет корони вкачувати, щоб було багато ополчення. Ми до того йдемо. Ми прокачуємо зараз нам
народний збір. Казус Беллі сам прокачається за 3 роки вже. А за 24 буде готовий нам народний збір, який дозволить нам збільшити авторитет корони. Так, а потім будемо далі щось йти, розвиватися і рухатись вперед. Добре, на цьому будемо завершувати. Ставте лайки, пишіть коментарі. З вами був Шкіпер. До нових зустрічей. І нехай буде з вами сила.